час! Київ на Майдан! Київ на Майдан! Київ на Майдан! Что не умерла ее мама? Ну. Андрюха, Андрюха, значит, ты середину пустила. Не пошмак. Не проводи на машину, полезли. Я хочу вам поговорить. Потянул? Давай, ты тримай сверху, я опускаю сильно. А, окей. Давай, опускай сильно. Сюда. Ось, ви можете дати коментар по приводу сьогоднішньої ночі подій? На жаль, мене там не було сьогодні. Не було сьогодні? Не було.
отуда пішли, ще з другої сторони, ну, от сторони глобуса, отам.